Це кабінет, в якому ми працюємо. Невеличкий кабінет в одному з навчальних закладів Запоріжжя. Робоче місце тимчасове, бо тимчасово окупований Молочанськ, де Ірина Липка – міський голова. 24 лютого ми проснулись від того, від звуку ракет, які летіли повз нас на аеродром Мелітополя. Згодом містом стала сунути російська військова техніка. Постійні обстріли, вуличні бої. Уже наприкінці березня окупанти приїхали до жінки додому. Обшук, а потім з мішком на голові Ірину відвезли до Токмака у відділення поліції. Намагалися схилити на свій бік. Їм сказала, що я не піду на співпрацю, я не буду з ними співпрацювати. Вони мені сказали, що ми вас вивеземо в Росію, будемо садити за ненависть до Росії, по нашим російським законам, і дамо вам 15 років. Жінку кинули до холодної, брудної камери. З часом тиск лише посилювався. Численні допити, погрози. Ірина чула, як за стіною катували інших бранців. Тортури відбувалися щоденно, ввечері, і відкривалися, віконце відкривалося з камери, для того, щоб ти чув все, що там відбувається. Всі ці крики, стони. Від перших днів війни дотепер для тих, кого росіяни прийшли освобождати, в Україні діє потужна машина тортур і репресій. У лігві російських катів нині тисячі мирних людей. Ті, хто не погоджується жити за правилами окупантів, змушені терпіти знущання та біль. Це переважно люди, які були з проукраїнською позицією, чинили опір. У нас є справи, коли людина знала, що в сусідньому населеному пункті немає води. Він взяв воду, повіз в цей населений пункт і був затриманий за цю діяльність. Ну, це абсурд. Селище Гостомель, мальовниче передмістя Києва, у перші дні Великої війни стало центром боїв за столицю. Цей житловий комплекс росіяни перетворили на військову базу. Його жителі фактично стали живим щитом для загарбників. В цьому комплексі люди, люди перебували в окупації. Ось один із прикладів прильотів. У цьому випадку міни. Прильотів, в даному випадку міни. Який став доленосним для мого батька і його дружини. Осколки. Уламки дуже поранили дружину. Через певний час під'їхав БТР. Людмилу поклали на БТР, і батько сів із ними. Вони поїхали в госпіталь у район Гостомельського аеропорту для надання меддопомоги. У польовому шпиталі родину розлучили. Батька Романа забрали до фільтраційного табору, який влаштували у приміщенні холодильної камери аеропорту. З цього моменту він потрапив у полон. Його з цього холодильника через Білорусь вивезли у Брянську область, у Новозибків, СІЗО номер 2, де він перебував якийсь час у камері. Після чого є інформація, що він потрапив до Курської області. Його далі перевезли у Севастополь. Ось це фото батька з тюремної камери Роман знайшов в інтернеті. Каже, коли і де воно зроблене, невідомо, а інформацію про рідну людину чоловік збирає по крихтах. Зокрема, від тих, кому вдалося звільнитися з полону. Хлопці, які перебували з ним в одній камері, говорили, що в нього проблеми з серцем. Батькові на той момент, коли він потрапив у полон, був 61 рік. Крім того, він людина з інвалідністю. За понад рік пошуків рідні Ігоря Стеблевського разом із правозахисниками направили десятки запитів до російських відомств, аби з'ясувати долю та місце знаходження бранця. Це єдине підтвердження від російської сторони про те, що він затриманий і перебуває на території РФ, затриманий за протидію спеціальній воєнній операції. З цивільними це просто підле викрадання людей. Якщо ви заарештували людину, звинуватьте її в цьому, дайте їй якийсь статус, і далі адвокат матиме можливість хоча б з нею спілкуватися. Вони не доробили цього, тобто люди без жодного звинувачення знаходились в російських тюрмах. І наскільки ми знаємо, якщо їх переводили як утвар. Їм просто присвоїли інвентарний номер, переводили з одного до іншого, навіть не як людей, а просто як річ фактично, яку взяли на баланс. Росіяни точно знають, що для нас кожна наша людина не річ, якою можна знехтувати. Тому цивільних заручників вони намагаються цинічно використати як розмінну монету. Країна-агресорка утримує викрадених мирних громадян як військовополонених і вимагає обмінювати цивільних бранців на своїх військових.
Російська Федерація має повернути наших цивільних людей без будь-яких обмінів і умов. То якщо ми будемо зараз іти на повідку Російської Федерації і обмінювати військовополонених Росії на наших цивільних людей, то ми фактично поставимо під загрозу цивільне населення, яке перебуває зараз в окупації тимчасовій. Цього робити не можна. Тим паче, цивільне населення знаходиться під захистом 4-ї Женевської конвенції. Це просто страшно, тому що ну, вони кожного разу, на кожному черговому допиті, вони мені говорили, що ти розумієш, що Маріуполь вже взяли, Київ, Чернігів, Суми взяли, що ти якби пручаєшся, в Україні вже не буде, ми тут назавжди. Ірина провела в неволі 24 дні. Каже, вирвалася з полону дивом. Один із окупантів, який тільки-но прибув на ротацію, випустив її під розписку. Але історії повернення цивільних заручників додому поки що мало, розповідають у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Координаційний штаб також намагається витягувати з російської неволі і цивільних. І станом на тепер це понад 140 осіб. І, на жаль, це дуже мала кількість. Складність основна полягає в тому, що для світової спільноти, для міжнародного гуманітарного права і взагалі для практики світової утримання в заручниках цивільних – це великий злочин. Це не можна, якби, непропрацьовані механізми для того, щоб звільняти таких людей. До того ж, за словами Петра Яценка, Росія не дає повних списків цивільних заручників, як і Червоний Хрест, який має такі повноваження. Тому повернення кожного цивільного – це окрема операція. Колись історія кожного цивільного заручника стане доказом у кримінальній справі проти Росії в міжнародних судах. А тому вже тепер ми маємо розповідати світу про численні злочини росіян проти людяності. Правозахисники переконані, зараз це один із найдієвіших методів у боротьбі за повернення бранців Росії додому. З вірою у справедливість Ніна Коломієць, Інна Гогой, Володимир Самченко, Євгеній Камінський, Ігор Воробій. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».